Вони будуть розподілятися в першу чергу по первинній медичній допомозі, далі вони будуть розповсюджуватися по лікувальних закладах. У нас є маски ще так звані, які були зняті з резервів знетішено. Їх є загальна кількість 35 тисяч штук. Це маски типу FP2, які також зараз вони після певних там моментів перевірок, ми зараз забезпечуємо, в першу чергу, ми передали вже частину національній поліції, тому що їм також треба володіти масками для виконання своїх службових обов'язків. Ми передали зараз передамо частину ДСНСу.